Дбають про продовольчу безпеку попри сирени. Вже шостий день, відколи Росія підступно напала на Україну, компанія Strong Trade, що входить у холдинг КСГ Агро, працює в посиленому режимі. Щодня на м'ясокомбінаті переробляють зо 15 тонн свинини та одразу відправляють продукцію військовим, які боронять спокій мешканців області, пораненим у лікарні та до торговельних мереж Варус та Сільпо, аби продукти придбали пересічні дніпряни. На сьогодні компанія переробила 100 тисяч кілограм м'яса. З них 5 тисяч відправили армійцям та в лікарні. На підприємстві зазначають, наші діди і прадіди, які воювали у Другій світовій війні, говорили – все для фронту, все для перемоги. Така у нас ситуація і зараз. Хоча важко повірити, що 21 столітті одна країна бомбардує міста і села іншої суверенної держави та вбиває мирне населення.